За 70 років миру Україна почала сприймати традиційне для ветеранів Другої світової побажання мирного неба як такий собі фон для свята перемоги. Але останні три роки довели, що саме це одне з найцінніших побажань, яке тільки може існувати. І сьогодні почесна варта з бійців української армії біля пам'ятників минулої страшної війни виглядає як справжня спадкоємність. Втім, ті, хто пройшов ту війну, навряд чи радіють такій естафеті. Ми, к сожалению, виноваты перед ветеранами тем, що ми змогли допустити войну сегодня, несмотря на то, что 70 лет, мы даже не понимали, не ценили, как замечательно жить в мире и без войны. Інгульський район традиційно урочистості до Дня визволення міста розпочинає біля танку Т-34 з символічним номером 283. Саме 28 березня місто звільнили радянські війська. За часів окупації миколаївці пережили багато. Цивільне населення зганяли на примусові роботи до Німеччини. На території міста страчували військовополонених та цивільних. За визволення міста віддавали свої життя бійці регулярної армії та підпільники. Забути це все, зрадити пам'ять своїх дідів та прадідів, зрадити власну історію. Дай Бог, щоб доприємність покоління, вона не прекращалась. Я думаю, что пока мы живы, вот столько и будем помнить. Помнить и ценить. Вот эти две главные мысли, которые хотелось бы пронести сквозь эти даты. День освобождения города Николаева, День Победы в мае месяце. Нужно помнить и обязательно ценить. Дмитро Тесов, Олег Хусейнов, МСН.